стоїть хробачий бетер номер один. Пробивався. Де пробивався? Ось тут пробивався. Ось слід вибуха. Ось та лямбда, на котру я вашу увагу звертав, котра створює вузеньке місце. Ось тут він попався, і він перший тут гепнув в тому штурмі, на тій самій дорозі вздовж кринок. Роздивляємось трошки ближче. Бетер покинутий, з нього потекло. Екіпаж евакуювався. Ту синю штучку ви ще побачите в кадрі. Ще зараз піднімемо до місця його зустрічі з цукерком. Саме з цього ракурсу все гарно видно. Ось вузеньке місце, де той перший бетер на повному ходу зустрівся, ось дірочка, з сюрпризом від нічного доктора птахів Мадяра. Отут його посрало, він на інерції потягнувся, скільки потягнувся, і тут бобік здох. Вражений, поки не знищений. Допрацюємо.